Привіт! Ми досі в Колочаві, одному з найдовших і, як на мене, найяскравіших сіл Закарпаття. Село фермерів, я би ще додала. Чого тут тільки не розводять? Ще одна ферма, яку б мені цікаво було відвідати – Форелева. Насправді на Закарпатті таких багато, але ця на околиці Колочави найпопулярніша. Кажуть, тут якась особлива вода. Форель – це, певно, найпримхливіша, найчистоплотніша рибина, що я знаю. Вона ні за що не буде жити у брудній воді. А й справді чистенька. До речі, власник цього господарства кілька років шукав підходяще місце. Об'їздив усі села Закарпаття. І тільки тут, у Колочаві, вона прижилась. Ще пак Сухар, так називається присілок Колочави, де розташована ферма. Це початок карпатського заповідника. Вода тут у 5 разів чистіша від стандартів питної води в Європі. Що сказати, вдале місце я обрала для своєї першої гірської риболовлі. Це хищна риба, вона любить її провоцирувати трошки. Вибач, не твій день сьогодні. Первоначально риба вивезена була в Данії. Люди її почали завозити на Закарпаття, і вона тут прижилась, себе дуже добре чувствує. Ось вона, екологічно чиста рибка. Дивовижно, такий пікантний смак. Кажуть, тут якась секретна приправа у господарів. Чи правда, що там є, вони мені так і не сказали. Секрет. Але вона не дає шкірці відстати. І зауважте, ця риба з лускою. Я не відчуваю її. Як не старалася, за один день усіх колочавських ферм не обійшла. Тож мушу заночувати в селі. Найдешевша, вона ж найцікавіша із пропозицій – ніч у музеї. Ну скажіть, ви б не зацікавились? Так, от це я розумію, я тут буду ночувати. Да, це колиба лісорубів, дивіться, маємо всі зручності довкола. Маємо стіл, маємо туалет, ага. Маємо альтанку. Колоритний, і навколо прекрасні краєвиди, прекрасну панораму на село і на музейний комплекс. Ну, такий лісоруб невибагливий був. Хатинка щось середнє між землянкою і юртою. О, навіть витяжка природня є. Але принаймні є спальники і матраци. Майже намет, але стільки простору. І головне, всього за 35 гривень. День у Колочаві був таким насиченим. Встигли і до бджолиного санаторію. 50 гривень, а відчуття ніби відвідала спа. Рибна ловля для лінивих. Але головне ж із результатом – ночівля в музеї. Ось де справжня екзотика. І це ще не все. Уже наступного тижня чекайте продовження моїх пригод у Колочаві. Покупон.ua. Розваги, мандрівки та краса. Ти можеш більше з Покупон. Па-па!